Всім привіт, мене звати Артем, і Top Hotness знову повертається. І тепер із новою силою ми з вами зможемо слідкувати за найгарячішими настільними іграми за версією Board Game Geek. Тож сьогодні ми з вами подивимось на підбірку ігор, які цікавили більшість настільщиків у місяці червень. А ось якщо ви цікавитесь, де знайти найцікавіші ігри для своєї колекції, то завітайте до магазину Geek & Shop. Неймовірна кількість настілок і всіляких доповнень до них точно не залишить вас байдужими. А за використання промокоду ви ще й знижку зможете отримати. Посилання в описі. Почнемо ми з гри Hegemony Lead Your Class to Victory, яка буде локалізована ігромагом. Це настільна гра, де кожен гравець представляє один із класів суспільства – робітний чи середній, еліту або державу. У кожного класу свої цілі та способи досягти перемоги, що робить гру дуже цікавою і різноманітною. Вам потрібно використовувати політику, економіку та соціальні стратегії, щоб ваш клас став найсильнішим. Гра вимагає розуміння того, як взаємодіють різні класи, що додає їй глибини. Компоненти гри якісні та приємні на вигляд, що робить гру ще більш захопливою. Hegemony – це чудова гра для тих, хто любить думати стратегічно і розбиратися в соціальних процесах. Rebirth – це настільна гра, де гравці виступають в ролі лідерів кланів, які відновлюють Шотландію після серії катастроф. Ваше завдання – відбудувати престижні замки та отримати стратегічний контроль над землею. Це нова гра від Райнера Книці, яка поєднує його елегантні механіки з майстерним світоутворенням. Гра, можна сказати, відроджує жанр викладання плиток, пропонуючи плавний ігровий процес. Самі плитки представляють собою енергію, ферми або поселення, і в залежності від їхнього розміщення ви будете отримувати бонуси або переможні очки. Ви повинні розбудовувати зони з однакових за типом споруд, адже це буде приносити більшу кількість очок, або, наприклад, контролювати замки, що також надасть вам бонусів. Кожна розміщена плитка символізує внесок вашого клану у відновлення землі. Rebirth має не дуже складні правила, але водночас дарує глибину і стратегічність ігрового процесу. A Guest of Robin Hood – це варгейм на двох у сеттингу середньовічної Англії, де сміливий Робін Гуд буде протистояти коварному шерифу Ноттінгема. Гра робить варгеймінг простішим та доступнішим, тим самим даючи можливості зануритись у цей всесвіт новачкам. Але в цілому не позбавляє емоцій і більш досвідчених гравців, які можуть насолоджуватися напруженими асиметричними дуелями. У грі є новий механізм прихованого руху, де шериф переслідує Робін Гуда, який ховається серед своїх людей. Ще однією механікою є прихований рух карет, які перевозять багатства до Ноттінгема, стаючи ціллю для пограбувань. Крім цього, у грі також будуть події, які будуть призводити до зустрічі з багатими мандрівниками, де Робіну доведеться вирішувати, як саме діяти. Тож, завдяки грі A Jest of Robin Hood, знайома всіма нами історія про короля злодіїв заграє новими барвами. Stupor Mundi – це прям класичне євро, яке переносить нас у середньовічну Європу під час правління імператора Фрідріха ІІ. Гравці беруть на себе роль впливових діячів, що намагаються зміцнити свою владу і вплив у різних регіонах. Основна мета гри – зібрати найбільшу кількість очок впливу, використовуючи ресурси, союзи та стратегічне планування. Звісно, що тут задіяно багато механік. Ви будете вибудовувати фортеці, укладати союзи, збирати податки і навіть брати участь у хрестових походах. Особливістю гри є те, що вона пропонує кілька різних шляхів до перемоги, що робить кожну партію унікальною. Виглядає вона дійсно цікаво і прям делюксово, що, звісно, вирізняє її на фоні спокійних і стриманих класичних євроігор. А ось наступна гра показує, як реально потрібно робити ребрендінг гри, якщо ти хочеш слідувати за трендами. І це в нас гра Skyrise, яка є нічим іншим, як переробкою гри Metropolis. Ось де реально бачиш різницю між директриксами на компі. В Skyrise гравцям буде необхідно забудувати місто своїми спорудами. Кожен раунд один із гравців буде виставляти в район одну будівлю із цифрою, а інші можуть перебити цю ставку, поставивши у прилеглий район споруду з більшим числом. Ну і звісно, той, хто зробить найбільшу ставку, залишає будівлю і отримує бонуси від території. Загалом виходить, що це в нас такий собі аукціон на контроль території. Але ж, матір Божа, який же оверпродакшн має ця гра? Проте,
попит на неї точно є. Ironwood – це дуельна настільна гра, яка розповідає про вічну битву між двома фракціями – залізними Ironclad та лісовими Woodwalkers. Ironclad добувають кристали Ларимор, щоб живити свої машини та зміцнювати своє панування. Woodwalkers використовують магічну силу кристалів для пошуку стародавніх тотемів, які можуть викликати захисника лісу. Гра пропонує асиметричний ігровий процес, де кожна фракція має свої унікальні карти, стилі гри та умови перемоги. Гравці по черзі розігрують карти, щоб переміщувати війська, розпочинати бої, добувати кристали та виконувати інші дії. У бою використовуються ті ж карти для визначення результатів, додаючи стратегічну глибину. Мета Ironclad – побудувати три ковальні, а Woodwalkers – знайти три тотеми. Гра також включає соло-режим, де можна грати проти будь-якої з фракцій. Slay the Spire – The Board Game – це настільна адаптація одноіменної комп'ютерної гри. Мабуть, чому ця гра й з'явилася у топі Hotness. Тут ми отримуємо кооперативний ігровий процес, де ви настільки об'єднуєтесь один з одним, що можете навіть поєднувати свої дії з іншими гравцями, роблячи цілі ланцюжки активації. Тобто, наприклад, ви своїми діями відкриваєте одного із монстрів, а інший гравець, вже розігруючи свої дії, атакує його. Тож, в цілому, вашим головним завданням є створення ось цієї синергії, щоб кожен з гравців підлаштувався під дії інших. В цілому, вам просто потрібно пройти стежкою до її кінця, проходячи все можливі випробування, зазвичай за допомогою кидання кубика і активації певних властивостей. Сам я в Slay the Spire не грав, тож мені доволі складно судити, наскільки ця гра гарно адаптована у настільному варіанті. Настільна гра Harmony від видавництва Levelwood пропонує гравцям створювати чарівні ландшафти і гармонійні середовища для тварин. Мета гри полягає в тому, щоб заробити якомога більше очок, розміщуючи тварин у відповідних середовищах на своєму персональному планшеті. Для цього гравці беруть різнокольорові жетони з центра і розміщують їх на своїх персональних полях, формуючи необхідні патерни для розміщення кубиків тварин. Гра закінчується, коли в мішечку не залишається жетонів, або коли на персональних планшетах гравців залишається менше двох вільних місць. Під час підрахунку очок враховуються створені ландшафти і розміщені тварини. В цілому Harmonies – це доволі крута за візуалом гра, а в механічному плані виглядає перспективною сімейкою, мабуть тому її на локалізацію і взяв ігромах. Гра Black Forest переносить гравців у середньовічний чорний ліс, де вони стають власниками скромних маєтків та поступово розвивають свої володіння. Гравці подорожують від селища до селища, наймаючи кваліфікованих ремісників, щоб збудувати нові будівлі, обробляти землю та розводити худобу. Гра починається з невеликої хатинки, але з часом розширюється новими прибудовами. Основними ресурсами у грі є дрова, вугілля, пісок та вода, які використовуються для виробництва скла, харчових продуктів та інших товарів. Гравці повинні стратегічно управляти своїми ресурсами, обертаючи спеціальні колеса на своїх ігрових планшетах для виробництва потрібних матеріалів. Ну а перемоги можна досягнути, набравши якнайбільше переможних очок, здебільшого за будівництво та розведення худоби. Як на мене, повернення топу більше, ніж успішне. Багато нових і цікавих коробочок, на які дійсно приємно дивитись. І навіть потайки від дружини, яка вже не в захваті від вашого хобі, бажати ними поповнити свою колекцію. Тож ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати чергові топові відео. Дякую за перегляд і особливо подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, в себе до України. Па-па!